бочок 100 гривень, сало і 35, і 65, і 100, різна ціна є. Овочі, фрукти та крупи подорожчали, ціни на м'ясо тримаються на довоєнному рівні. Війна вплинула на усі сфери життя українців. Один із пунктів – продукти харчування. На волинських ринках наявні усі базові продукти – м'ясо, борошно, олії, яйця та інше. В'ячеслав торгує м'ясом на одному із луцьких ринків. Розповідає, ціни не піднімав. Залишилися такі, як і були раніше. Пропозиція дуже багато, ну велика пропозиція, дуже багато свиней, дуже багато м'яса, нема збуту, та й так. Ну так, взагалі то, ну, як сказати, не сказав би, що менше людей. Більше поприїжджало, хто повиїжджав, а хто поприїжджав, людей стільки сам. Але що, просто дуже багато, асортимент великий, дуже багато. Дуже, дуже багато м'яса. А якщо так до Пасхи вже розробити період? Ні, вже ціна не підніметься. Ні, ціна не підніметься. І так, дешевше, ніж було. Ну, набагато хуже, ніж до війни. Набагато. А якщо платити ціни? Ціни такі самі, які були до війни, такі і зараз. Разом із тим, попит знизився, а продуктів на прилавках багато. Попри це, люди працюють, ринки відкриті та виконують свою функцію, розповів директор одного з луцьких ринків Віктор Голяр. Є багато переселенців, є потреба продукту харчування. От. Ціни майже не виросли, я б не сказав, на ринку м'ясо, як було на довоєнному стані, може 5-10 гривень, і то я врахую, що це швидше всього передпастковий такий період, де ціни чуть-чуть зростають на всякі продукти харчування. А так стараємося, забезпечуємо робочими місцями, хто виходить, люди мають торгове місце, ринок працює, як сказав, ближче до зручних умов, прибирається, надаються всі відповідні послуги. Ну, коли звучить тривога, відповідно, всі втікають в обладнане приміщення, хто там бажає, відповідно, бо от в такому режимі. Експерти розповідають, що війна не могла не вплинути на ціни. Нині найбільше злетіли у ціні гречка, борошно та макаронні вироби. Також овочі та фрукти, але на це вже впливає більш сезонний фактор. Негативна йде тенденція до збільшення цін, хоча порівняно з іншими областями ми ще маємо не таке різке збільшення. От найбільше чомусь гречка подорожчала, як завжди, близько 20-30%, зокрема. Макарони, борошно 10-15%. І, зокрема, продукти харчування, такі як буряк, морква. Ну, тут вже йде сезонне зростання, також 10-15%. Прикладом для порівняння є вартість великоднього кошика. Цьогоріч вона зросла уже на чверть. Середня вартість великоднього кошика для українців в умовах воєнного стану у цьому році становитиме 972 гривні. Це на 191 гривню дорожче, ніж було минулого року. Чи очікувати подальшого зростання, експерти поки не беруться прогнозувати. Усе залежатиме від ситуації в Україні, урожаю та платоспроможності громадян.